Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Сьогодні об 11:00 на площі Свободи херсонці мітингуватимуть з приводу відсутності тепла в оселях. Вимоги – дати можливість людям відключатися від ТЕЦ та переходити на автономку. По-друге, вимагатимуть від Кабміну погасити борги іншого державного підприємства «Енергоринок» перед Херсонською ТЕЦ. Сьогодні вночі з'явилася інформація, що котли Херсонської ТЕЦ почали розпалювати. Це нам сьогодні вранці підтвердив начальник управління житлово-комунального господарства Херсона Олексій Войтенко. За його словами, тепло у будинки надійде під вечір. Чи відчують це споживачі ТЕЦ? Пишіть на нашій сторінці у Фейсбуці. Ми слідкуємо за перебігом подій. Благодійники з Нового Орлеану познайомились зі своїми підопічними та побачили, як використали їх гроші. Рік тому американський благодійний фонд, що співпрацює у Херсоні з українським, виділив гроші для потреб гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. Цього дня у гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка гості із США – католицький священник, отець Хьорб та Девід Тассо. Вони представляють благодійний фонд, що допомагає дітям у Херсоні. У 7 класі – урок біології. Добрий день! Добрий день! Ми приїхали до вас, перетнувши океан, щоб з вами познайомитись. Тому що ми дізналися, що у вас є друзі в Україні. І ми побачили, що у нас насправді є тут добрі друзі. Ми хотіли б, щоб і ви знали, що у вас є друзі в Америці. Новий Орлеан, штат Луїзіана. Про потреби херсонських дітей, які знаходяться у складних життєвих обставинах, отець Хьорб дізнався від Галини Колішової. Вона переїхала жити до США. Раніше займалась благодійністю у Херсоні. Познайомились з пастором Фази Хьорбом. Познайомились з пастором отцем Хьорбом, якому було цікаво, звідки я, які у мене особисті мотиви приїзду до Америки, як моя країна живе. І коли він дізнався, що у нас в країні війна і багато хто потребує допомоги, він зацікавився. Я сказала: «Отче, ми повинні щось зробити, щоб допомогти. У тебе тут усі ситі, вдягнені, забезпечені, тому ми повинні допомогти нашим дітям». З цього все розпочалось. Він відповів: «Я не знаю нічого про Україну, чую тільки погане, що допомога до дітей не доходить. Я хотів би спробувати з чогось малого. А цей інтернат тоді потребував заміни вікон. Дітям було холодно, топили погано. Тому спочатку ми вирішили встановити вікна». Отець Хьорб разом з Девідом в Херсоні і в Україні вперше. Коли я їхав з Києва до Херсона, мені дуже сподобався пейзаж. І коли ми приїхали сюди, мені дуже сподобались усі люди, яких я тут зустрів. Ми відвідуємо інтернати для дітей-сиріт і малозабезпечені сім'ї. Діти дуже вражають. З Галиною ми стали друзями у США, і вона мені почала розповідати про справи у цій країні. Вона розбила моє серце. Я вирішив допомогти їй у цій роботі. Вона завжди мені казала: «Отець Хьорб, ти повинен приїхати в Україну». У мене знайшовся час, і я вирішив приїхати, щоб подивитись, як тут живуть діти. Все, що вона мені розповідала про Україну, виявилось правдою. На жаль, я бачу, у якій бідності тут живуть діти, і це крає моє серце. Я тут бачив чимало людей, які матеріально живуть бідно, але вони багаті духовно, і духовність ваших людей врятує цю країну. Рік тому американці передали закладу, де живуть і навчаються діти, гроші. За них тут встановили, як сказав виконуючи обов'язки директора гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка Володимир Сагайдак, 17 металопластикових вікон, придбали бойлери, телевізори, музичні інструменти, канцелярію та інші необхідні речі. Вікна, які поставили наші волонтери, це дуже велика допомога для нас, тому що старі вікна, вони не давали можливості зберегти тепло для наших дітей. Мене звуть Девід Тассо. Я з Нового Орлеану, Луїзіани. Я ріелтор. Дізнався, що отець Хьорб допомагає дітям. Отче постійно щось просив для дітей. Тоді я сказав, що ще потрібно для дітей. Цю папку ми придумали, щоб організувати зв'язок між спонсором у США і одним із вихованців цього закладу.
Тут знаходиться інформація про дитину і про того, хто їй допомагає. Також у цій папці знаходиться молитва, яку кожний спонсор вимовляє кожного дня за свою підопічну дитину. А також ми вклали сюди молитву для дитини, щоб і вона кожного дня молилась за того, хто може їй допомогти. Три бандеролі будуть висилатись протягом року для кожної дитини. Це необхідні речі для дітей. Поки ми спілкувались з Девідом, на перерві до нас підходили діти. На світлині, що у файлі Девіда, один з учнів впізнав свого брата Андрія і особисто подякував людині, яка йому допомагає. Анна Коробова, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Наступні таврійські новини о 13:30. А ранок на Скіфі триває. До побачення.